Добрый вечер, уважаемые телезрители. Селям алейкум, урметли ватандашлар. Вечер добрый, шановні співвітчизники. Центр журналістських розслідувань вітає вас в студії прямого ефіру Чорноморської телерадіокомпанії. Сьогодні у Верховній Раді України епічний день, і деякі його вже називають історичним. В ці хвилини триває голосування депутатів за зняття депутатської недоторканності із нардепів. Їх п'яті. Назар Холодницький, спеціальний антикорупційний прокурор, також сьогодні заявив, що буде ще одне подання на депутата Дзензерського. Депутати вже проголосували, відмовилися притягувати давати дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності нардепа Дендея. Зате проголосували за зняття депутатської недоторканності із депутата Довгого. Зараз ці хвилини йде голосування, я вже так думаю, за притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата Лозового. І ми в другій частині програми поговоримо і подивимося, як це відбувається на вулиці перед Верховною Радою. Активісти, мешканці Києва, студенти привезли 50 бочок і таким майданівським, я б сказала, шумом привертають увагу людей і народних депутатів до того, що народ вимагає покарання для народних депутатів, які проходять у кримінальних провадженнях за приховування сплати податків, за посадові злочини, такі як були на посаді секретаря Київської міськради у народного депутата Олеся Довгого і так далі. Але про це в другій частині програми. А почнемо ми із продовження історії про турбіни компанії Siemens для будівництва, доставлені до Криму для будівництва теплоелектростанцій, які завершать будівництво так званого енергомосту. І виглядає ця історія як пробна куля Росії на в обхід санкцій Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки на тлі відмови Заходу їх знімати чи якимось чином пом'якшувати. І це стало зрозуміло цього тижня і ще і після того, як парламентська асамблея ОБСЄ прийняла свою досить жорстку резолюцію, декларацію, вибачте, Мінську декларацію, в якій чітко зазначено, що Росія має забиратися із Криму, із Донбасу. І про це говорили і держсекретар США Рекс Тілерсон, і про це говорив очільник НАТО, який нині також перебуває в Україні. Але говорили вони не лише про Російську Федерацію і її поведінку на Донбасі та в Криму, а і про корупцію в Україні. І ці всі теми, звичайно, між собою переплетені, і так само і тема Siemens і бізнес із Росією також має такі ознаки. Принаймні, це наша версія. Чи погоджується з цим Михайло Гончаров, відомий експерт і президент Центру глобалістики «Стратегія 21». Добрий вечір. Добрий вечір. Повертаємося до нашої зимової розмови, коли ми з вами прогнозували, як же буде розвиватися оця історія. Що бачите сьогодні? Грандіозний спектакль. Угу. Де з одного боку компанія Siemens, з іншого боку російська сторона в особі кількох суб'єктів, от, які, так би мовити, зараз показують певне шоу для того, щоб кожен залишився при своїх інтересах. Siemens довів, що, мовляв, він не причетний до цього. Це зроблено поза його волею, якщо навіть турбіни його. А російська сторона говорить, що все, контракт виконаний, так би мовити. Хоча турбіни Сіменса, але, мовляв, це російські турбіни, зроблені на території Росії. І навіть, по-моєму, сьогодні прес-секретар російського президента, здається, там що й дозволив собі сказати, що нічого спільного, мовляв, немає. Вони дороблені, доопрацьовані, і взагалі це російське виробництво. Ну, фахівцям, мабуть, це дуже смішно. Це слухати. Більш ніж смішно, абсолютно. Це просто якби це називають такий спін-докторинг, коли виправляється ситуація через от такі от вкидання. Це просто виглядає не фантастично. Угу. Турбіна – це високотехнологічний виріб, де кожний мікрон, те, як обробляють поверхню, те, як з чого роблять лопатку турбіни чи компресора, має велике значення. І так просто зробити чи переробити – це просто неможливо. Тому зараз якби мова йде про те, що дійсно, як колись ми з колегами писали наприкінці грудня 2015 року і прогнозували саме такий сценарій, іде завершення, завершальний етап відпрацювання технології обходу санкцій. Uh-huh. Чому саме зараз це відбулося? Адже могло відбутися і раніше. Я думаю, що тут важливий момент, чому саме зараз.
Тому що мова йшла не тільки про те, що Захід не пом'якшить, чи тим більше не відмінить санкції, а продовжив їх. Мова йде про те, що Захід посилить санкції проти Росії. І Сенат Сполучених Штатів вже зробив перший крок всередині червня. Я б хотіла, щоб ми на цьому моменті, я планувала, ми поговоримо трохи пізніше, а зараз я хочу нагадати нашим телеглядачам, як же розвивалася ця історія із турбінами Siemens, які, в принципі, були заплановані з самого початку, як тільки Росія дала зрозуміти, ну, вірніше, обнародила, опублікувала навіть цей план будівництва енергомосту. Да? І було зрозуміло, що воно називається, що цей проект заточений на сіменсовські газотурбінні обладнання. Установки, так. Установки, так. Да? Тобто це турбіни і генератори, і купа всякого заліза високотехнологічного, який Росія сама не виробляє. Не в змозі виробляє, і тому варіантів було небагато. Могли ще в Україні попросити, да? Ну, так, звичайно. Але я вніс би невеличку корективу, але дуже суттєву. Да. Коли мова йдеться про турбіни Siemens, енергоміст, це якраз дещо різні речі. Чому? Ідея спорудити додаткові генеруючі потужності в Криму пов'язана саме з тим, що Росія не впевнена в тому, що цей так званий енергоміст, ці чотири кабелі, що це навічні времена, враховуючи специфіку Керченської протоки. Що якщо один прекрасний момент все це кудись знесе, то, власне, знову дефіцит електроенергії. І коли запускали ці енергонитки, то відразу мова йшла про, було офіційно заявлено про те, що будуть будуватися ТЕС для того, щоб збільшити власну генерацію в Криму. Да. Давайте подивимося наш бекграундовий такий сюжет, да, який нагадає нам, як це було. І, власне кажучи, хронологію трошечки згадаємо цієї всієї афери, як тепер вона виглядає. До анексії Крыма почти 85% электроэнергии поступало на полуостров со стороны материковой Украины. Первый год анексии проблема с сохранением этих поставок была решена для агрессора с помощью коррумпированных украинских чиновников, подписавших контракт с Крымским федеральным округом. Для подстраховки в Крым стали перебрасывать газотурбинные станции. И первый миллиард рублей на Крым российские чиновники распилили на поставки ГТС из постолимпийского Сочи. Но этой дорогой электроэнергии не хватало даже на треть потребностей. Это резервный источник, он не может быть основным источником энергоснабжения. Во-первых, по цене на электричество, которое проводится, и во-вторых, по технологии их работы. То есть это резервы на случай непредвиденных обстоятельств. Летом 2014 года правительство России принимает решение о строительстве второго моста через Керченский пролив, энергетического. Но еще в марте 2014 Соединенные Штаты Америки, Евросоюз и страны Большой Семерки ввели первые санкции за аннексию Крыма, которые постепенно расширялись. И под их действия рисковала попасть любая компания, взявшая подряд на работы на полуострове. Однако у России не нашлось для строительства энергомоста своей техники и кабеля. Пришлось укладывать китайским же кабелеукладчиком. Но для обещанной России энергонезависимости Крыма кабеля недостаточно. Эксперты отмечали, что до запуска нового реактора Ростовской атомной электростанции необходимого количества генерации на Кубани нет. С моей точки зрения, технически это невозможно, чтобы система заработала с материковой части России, то есть через Керченский пролив. Потому что я, например, обнаружила с удивлением в этом плане, что постройка линии электропередач – это Ростовская АЭС вот сюда, на Тамань. А вообще этот регион энергодефицитный, и Ростовская потому там и строилась. Несмотря на расхожее мнение, которое формировалось с помощью пропаганды, энергомост состоит не только из кабеля по дну пролива, цепи которого торжественно открывал Путин. В 2014 году России было принято решение о строительстве двух новых электростанций в Симферополе и Севастополе. И газопровода из Кубани для снабжения ТЭС газом, дефицит которого, к слову, на полуострове образовался и без запуска новых станций. Для строительства ТЭС у России нет собственных турбин. Их нужно покупать у иностранных компаний. Но тут снова санкции, которые прямо запрещают экспорт технологий и оборудования для крымской энергетики. Весной 2015 года ответственное за строительство двух электростанций в Крыму государственное открытое акционерное общество «Внешнеэкономическое объединение Технопром-Экспорт»
заключает с предприятием «Сименс» контракт на поставку оборудования для электростанций в Краснодарском крае. 4 газовые турбины якобы планируется использовать для строительства ТЭС «Тамань». Она, согласно графике российского министерства энергетики, должна быть готова к 2020 году. Но конкурс на строительство был объявлен только этим летом и завершен по причине отсутствия заявок. В Крыму уже тем временем идет активное строительство ТЭС. Так называемые власти полуострова открыто говорят, что для станции будут поставлены сименсовские турбины. У нас в этой части проблем нет. И Siemens, учитывая ту геополитическую ситуацию, в которой мы сейчас находимся, у нас положительная динамика. Siemens же тем временем неоднократно выступает с заявлениями. Предприятие делает турбины для станции на Таманском полуострове, а не в Крыму. Стараясь обезопасить себя от санкций, Siemens настоял на внесении в контракт пунктов о продаже турбин для ТЭС «Тамань» и невозможности применения их в Крыму. Поэтому для обхода санкций и обязательств по контракту в Москве решили схему усложнить. Подрядчиком теперь выступает внешнеэкономическое объединение «Технопром-экспорт», только уже в виде общества с ограниченной ответственностью, зарегистрированного в Крыму. При этом закупившее якобы для ТЭС «Тамань» турбины акционерное общество с таким же названием банкротят, выставив его имущество на продажу. 16 сентября акционерное общество «Внешнеэкономическое объединение «Технопром-экспорт» заявило о продаже 4 газотурбинных установок «Siemens» мощностью по 165 мегаватт каждая. Цена стартовала от 166,7 миллионов евро. Их покупатель, как рассчитывают в Кремле, будет освобожден от обязательств не поставлять их в Крым, а «Siemens» защищен от действия санкций. В общем-то, схема шита белыми нитками, но вполне может сработать. Закінчився сюжет, пане Михайле, ми з вами заговорилися. Отже, ми зараз стикнулися з такою ситуацією, коли або нам грають кіно якесь, або випробовують захід, оскільки я так думаю, якщо зараз це все проковтне захід, порушення цих санкцій, чи обхід цих санкцій, то наступні кулі вони будуть вже частіше потрапляти. Отже, експерти, да, і «Інформнапалму», і «Майдану закордонних справ» прослідкували, яким чином ці були доставлені турбіни у Севастополь і Феодосію. Тобто їх доставляли із порту Керч, а в Севастополь в Комишову бухту, Феодосію їх завезли окремо, тому що дороги зараз дуже в поганому стані, із Севастополя провести Феодосію неможливо. От. І Катерина Єресько відслідкувала також, якими буксирами це все робилося. Ну, власне кажучи, порушники для кримінальних проваджень у нас багато чого вже є, що називається. І я так розумію, що ці плавзасоби будуть у санкційних списках, але ж це не тішить. Так? Можна було передбачити такий варіант чи ні? Так, він був цілком передбачуваний. Якби технологія обходу санкцій, вона була розписана нами в кінці грудня 2015 року. Якраз коли ми звернули увагу на те, що має щось там будуватись на Тамані, як якась електростанція, якої не було в ніяких планах розвитку генерації півдня Росії взагалі. І на це звернули увагу, до речі, російські експерти галузеві. Тому було зрозуміло, що це робиться якась віртуальна точка складання, доставки чогось, якогось обладнання, а потім один прекрасний момент, як це і трапилось, кажуть, що ну ні, немає замовника на цей об'єкт, обладнання завезли, щось потрібно з ним робити, це матеріальні, товарно-матеріальні цінності, ми їх продамо, от, і кому потрібно? Ну, а потрібно з того боку Керченської протоки. От, тому, якби, тим більше, що мова йде ж про що? Про суб'єкти, які розташовані на території Російської Федерації. Якщо ми говоримо про ту ж компанію «Siemens», то спільне підприємство «Промзоні Горєлова» 65% «Siemens», 35% силових машин. І у них давні відносини. От 10 років... Взагалі в Росії давно працює і ну, «Siemens» давно працює, то можна сказати, ще з царських часів там все. Але тут важливе значення має отче. Рівно 10 років тому назад, в 2007 році, от приблизно в цей же час, в липні місяці, була підписана перша ліцензійна угода між «Siemens-ом» і силовими машинами стосовно виробництва і обслуговування там низки турбін компанії «Siemens». Ліцензійна угода. Ще не йшла мова про спільне підприємство. Потім воно було створено в 2011 році. І це якби спрацювало на ось цю схему в подальшому.
Тому що, мовляв, логіка російської сторони там на офіційному рівні, там, хоча там Кремль говорить, що не оплутуйте в нас у ці турбінні справи, ні до чого, але вона дуже проста і примітивна. Що це все виготовлено в Росії, російський суб'єкт, ну, звичайно, що спільне підприємство під Петербургом, це суб'єкт господарювання Російської Федерації. Але знову ж таки, 65% належить Сіменсу. Інтеравтоматика, яка мала, так би мовити, чи має ще там забезпечити монтаж цих турбін, на 45, здається, відсотків належить Сіменсу. Угу. Тому Сіменс так чи інакше повуха у цій історії. Ну, не могли, це ж приймалося рішення керівництвом цього підприємства. Звичайно. Де представлена німецька сторона так само. Да, де представлена німецька сторона, мабуть, в Раді директорів там є якісь безперечно, особи, безперечно. А, тобто це не могло бути без його відома. Яке кіно нам сьогодні крутять? А, нас там нет, яке ми вже чули, чи ми тут не при чому, нас обманули. Ну да, що нас, це ми, тільки це не ми. Да, це ми, чи це не ми, нас там немає. А, тобто, було спеціально прописано у контракті формулювання, яке чітко відповідає зараз, ну, можна сказати, європейському законодавству, оскільки це було рішення, приймалося європейськими структурами, про те, що ніякі енергетичні технології, ніяке нове енергетичне обладнання, ніяке обслуговування цього обладнання не допускається. І це було прописано в контракті спеціально, ми про це також повідомляли. Тобто Сіменс записав про те, що воно вже було продано, по суті. Обладнання не може використовуватися у Криму і не може застосовуватися для виробництва електроенергії для Криму. Тобто, якби навіть на Таманській ТЕС воно залишилося, але звідти струм подавався на Крим, то це було б порушення контракту. І тепер вони подають до суду, як ви кажете, до московського арбітражу. З передбаченим фіналом. Що, ну, суд може прийняти рішення, звичайно, розглянувши позов, от, але там, скажімо, не знайти якихось серйозних порушень, наприклад. Mm-hmm. Чи змусити там, скажімо, російську сторону, в якій особі вона буде там представлена, поки що невідомо, ну, сплатити якісь штрафні санкції там за порушення певних процедур, скажімо так. Цю штуку теж можна обійти, що, скажімо, коли б в Тамані щось було збудовано, там і звідти електроенергія пішла би на Крим, вони б сказали просто, що електроенергія надходить в мережу. А з мережі в єдину, так, об'єднану енергомережу і так далі. Тут важливий, знову ж таки, момент, чому саме зараз. І чому саме ця історія саме з Сіменсом. І це було 27-го, 28-го числа прибули, теплоходики прибули до Севастополя. Так. Буквально напередодні саміту Великої Двадцятки в Гамбурзі. Зустрічі, першої зустрічі Путіна із Трампом. І ніякої, звичайно, про це там не могло говоритися навіть, але отак от воно, по суті, залишилось без реакції. Але я думаю, що це не залишиться без реакції на саміті Україна-Європейський Союз, який буде післязавтра у Києві. Ну, гадаю, що з українського боку це питання має бути порушено. Тому що порушується режим санкцій, встановлених Європейським Союзом. Не просто окремо взятою Німеччиною, але Німеччиною теж як члена Європейського Союзу. І це важливий момент. От я позначив першу точку, що коли активізувались дії. Бо, в принципі, перші повідомлення про те, що турбіни Сіменса продані чи поставлені російській стороні, вони з'явилися ще в березні цього року. Але якби це стосувалося цієї точки зборки в Тамані, умовно, скажімо так. І тому далі просто вибиралась слушна нагода, коли можна буде все це, ну, що називається, в металі реалізувати з доставкою на місце. Тому не випадково, що це саме зараз прискорилось після 15 червня, коли Сенат США прийняв якраз законопроект, розглянув, який посилює санкції проти Росії і особливо секторально в енергетичному секторі. І далі це якби точка відліку, тому що чудово зрозуміли і в Сіменсі, і в Росії, що якщо далі це піде, то вікно можливостей ще більше звузиться, що ця вся хитра оборудка, вона може потрапити ще під увагу американської сторони, яка дуже ретельно завжди відшуковує європейських порушників американських санкцій. І друга позиція теж дуже важлива, що ми знаємо, що в Німеччині наближаються вибори. Ну, офіційного старту кампанії ще нема, у них кампанія не розтягується, але про це все говорять, і підготовки йдуть до виборів, і якби
різні політичні сили намагаються заручитися підтримкою впливових бізнес-сил, Сіменс традиційно відносився до числа тих, хто впливає на німецьку політику, так чи інакше. І Сіменс в числі тих, хто на початковому етапі запровадження санкцій виступав проти цих санкцій. І керівник Сіменса був одним з тих нечисленних західних корпоративних топ-менеджерів, хто приїздив до Москви і зустрічався з Путіним. Це не прийшло непоміченим для німецького уряду. І, так би мовити, Сіменс дещо відкоригував свою лінію поведінки і став таким законослухняним. Але це позірно. От ми зараз, те, що ми бачимо, це означає те, що вони плідно працювали весь цей час над віднайденням різних схем, як обійти, як ухилитися. Індикатором тут буде, що буде далі з тими двома турбінами, які ще не доставлені в Крим. А чому ще дві? Вже ж чотири доставлені. Дві в Севастополь, дві які не доставлені на цій самій, на точку збирання під Сімферополь. Тому отут зараз... Ті, що відвезені до Феодосії. Ті, що до Феодосії, так. Да. Отут зараз якраз такий Рубікон. Якщо їх доставлять під Сімферополь, це означає, що все ми бачимо, спектакль. І що оборудка якби йде згідно плану. А якщо відбудеться їх повернення, уявимо собі таку фантастичну ситуацію. Або хоча б їх заховають. Або хоча б їх так десь там. То тоді це означає, що все не так просто. І дійсно тоді, коли Сіменс говорить, що його обманули, то... Так, росіяни мають піджати хвоста, що називається, і цигир сильно назад. Тобто ви маєте на увазі, що якщо заява Сіменс сьогодні про те, що її обманули, що це всупереч і приповнені сознанки, що називається Сіменса. Так, що не винувата я. Не винувата є я. І та заява, що вони не будуть обслуговувати, те, що вони вимагатимуть від суду рішення про забезпечення позову, а це називається накласти арешт на це майно. Так, так. Тому якщо ми побачимо цей сценарій подальшого. Тобто, якщо суд прийме рішення про арешт майна, і з ним нічого не можна буде вдіювати, аж поки, тобто вони визнали, що це принаймні дві турбіни їхні, а дві інші невідомо. Я от, наприклад, прогнозую, що оті, які невідомо, це ті, що в Севастополі. Бо для Росії критично, щоб не було проблем з постачанням електроенергії саме в Севастополі, де найбільша база, хоча підрозділи є по всьому Криму, і всі бази є і в Феодосії, ті ж самі, да, і в Керчі, але зрозуміло, що найбільша база – штаб. Пріоритет номер один, так. Пріоритет номер один. І тому в Севастополі, тому зараз кажуть, то не наше, можливо, або не зовсім наше. І я чогось вангую, що це буде так. А ті, що в Феодосії, будемо спостерігати. Ну, поза тим, давайте подивимося, як можуть розвиватися події, якщо оце кіно дійсно спектакль, як ви кажете, і це така пробна, як я кажу, куля на міцність взагалі позиції Заходу стосовно дотримання санкцій і стосовно порушників. Що може розвиватися? А, якщо в цьому спектаклі набагато більше є ролей, ніж ми бачимо, Росія і Сіменс, а можливо хтось із Заходу ще підігрує. Б, якщо це буде чесна гра, і В, якщо вона буде нечесна. Давайте спробуємо змоделювати ситуацію, на ваш погляд. Хто наступний? Ну, перш за все, це будуть компанії, знову ж таки, які пов'язані з... будуть робити спробу обійти санкції, компанії, які пов'язані будуть із реалізацією проєкту, наприклад, «Північний потік-2». Я не виключаю того, що чому Сіменс такий активний в цьому спектаклі, тому що у нього існує інтерес до того, щоб бути залученим до проєктів постачання обладнання в рамках «Північного потоку-2». Можливо, його цим і заохотили, що, хлопці, ми тут розіграємо певний спектакль, от,
Якщо нам це вдасться, якщо наші втрати тут будуть мінімальними, там, репутаційні, фінансові, от, то потім ми все надолужимо. Тому що насправді оборудка щодо цих турбін Сіменса – це не той масштаб, який, за який компанія могла би йти на якісь такі, такі серйозні ризики. Потрапити під санкції, втратити репутацію значною мірою і так далі. Тобто є якийсь більш привабливий актив, до якого потрібно прагнути. І таким чином я не виключаю, що якраз цим зараз найбільший проєкт, про який ведеться мова в Росії, це, власне, будівництво обхідних трубопроводів Північного потоку-2, там, Турецького потоку, де так чи інакше якась частина традиційного обладнання Сіменса також є. Тому що Сіменс – це багатопрофільна компанія, яка робить практично надзвичайно широку лінійку машинобудівної продукції і поставляє в багато країн світу, і в Росії має доволі міцні позиції. Тому, звісно, що ми побачимо далі, якщо знову ж таки, якщо тепер ми аналізуємо сценарій, який пов'язаний з тим, що Siemens обманули, не винувата і я, от, то ми побачимо те, маємо побачити, що Siemens має тоді дещо згорнути бізнес-активність в Росії, тому що партнер веде себе непередбачувано, завдає репутаційної шкоди. От, і таким чином, якби... Тобто Siemens має нам довести не заявами, а конкретними юридичними діями, вчиненням якихось конкретних кроків, кроків, які будуть арешт обладнання, як початковий крок, да, все-таки, да? Через суд вимагати. Суд не може відмовити в такому рішенні. Суд, це такий паперовий арешт, російський суд, Поза тим, там же ж контракт прописаний настільки, що вони ще мають це обладнання і вони відповідають за нього, гарантійні терміни, відповідають, безперечно, і так далі. Як відповідальна компанія, так, і гарантійні там, і сервіси, і так далі, і побудувати сучасну парогазову електростанцію, це не просто, якби, там, зробити будівельний цикл, монтажний цикл, а важливо далі, це, власне, експлуатація і сервіс. І відомо, що турбіни Сіменса доволі примхливі. Вони гарні, вони чудові. Але вони потребують дуже акуратного ставлення до себе. Це те, на що, до речі, звертали увагу російські конкуренти Сіменса, як ви говорили, що у 2015 році, що навіщо уряд зв'язується із імпортом, що це не тільки там загроза санкцій, але ще й примхливе обладнання. І що, мовляв, може бути навіть варіант того, що там десь хтось в штаб-квартирі Siemens натисне на якусь кнопку, от, і, так би мовити, електростанція припинить своє функціонування. Безструмить Севастопольську базу. Так, то, мовляв, ми можемо зробити таке ж саме, да, воно буде гірше, от, але воно буде, мовляв, наше і так далі. Ну, можна, звичайно, оцінювати дії Заходу і окремих компаній, і урядів, і цілих інституцій, да, міжнародних організацій, ну, треба оцінити дії нашого уряду, нашої влади. А я не почула голосу, наприклад, українського. Важко оцінювати те, чого поки що немає. Да. Я сподіваюся, що якби з чим ретельно це пов'язано, моніториться. Як ви думаєте? Ну, я думаю, що на цьому етапі просто ще все ретельно моніториться, і от ми намагаємось розібратися, що там насправді. Точно так же, я думаю, ну, ви що... Ви експерти, зрозуміло, ви маєте розбиратися в усьому, але уряд має вчиняти дії, які йому... Підписане, що називається, ну, так. Робити запити, ноти, ну, я сподіваюся, що вони зроблені, ці запити. Це ж не означає, що вони будуть робитися, так мовити, відразу публічно. Сподіваюся, що, відповідно, там, скажімо, наше посольство в Німеччині отримало відповідне доручення по з'ясуванню ситуації на місці, там, в офісі Сіменса в центральному. Сподіваюся, що там, якби, не обходить це питання увагою Міністерства юстиції, міністра закордонних справ, власне кажучи. Тому що тут потрібно якраз важливо, щоб підготувати якийсь бекграунд для наступного післязавтрашнього саміту Україна-Європейський Союз. І звернути на це особливу увагу і Європейської комісії. У вас немає інформації, чи будуть взагалі про це говорити?
І хто? Ну, порядок денний, як правило, не оприлюднюється повністю весь, але це не означає, що... Пане Михайло, ну я ж знаю, що ви спілкуєтеся і з народними депутатами, і з міністрами, і з людьми. Ви серед тих, хто радить, власне кажучи, да, консультує і робить експертні якісь аналітичні речі. Тобто є настрій цей в владі, щоб заявити, тому що це пробний шар все-таки, да? Так. Так, безперечно. І що може українська влада зробити, і які ці послідовність цих кроків може бути? Повинна, вірніше, бути. Бачите, свого часу була допущена помилка тоді, коли Київ не прореагував на прикладання кабелю китайським судном. Тобто була якась млява там реакція, запізніла після того, як стало відомо, що це був саме там. Ну як, прокуратура відкрила кримінальне провадження, і я скажу, воно розслідувалося, його ну, логічним, да, за процесуальним кодексом мало бути міжнародне звернення до Китаю, який мав би назвати капітана корабля, бо, власне кажучи, вірніше судна, тому що, власне кажучи, за всім законодавством, саме він несе юридичну відповідальність за ті дії, які там робилися в Керченській протоці. Ну, наскільки я знаю, нічого цього не було зроблено. Ну, це і послужило, між іншим, такою підґрунтям таким, для того, щоб створило ефект спокуси. А якщо в цьому випадку вийшло, то чому не може вийти в випадку з іншими компаніями, наприклад. Тому зараз важлива реакція, важливе звернення до уряду Німеччини, Європейської комісії, до Сполучених Штатів так само, тому що, а раптом там використовуються якісь технології американські чи якийсь чіп, є американське в тому обладнання, там генераторні установці, умовно, скажімо так. Тобто це має бути все ретельно перевірено. З українського боку також, я думаю, що має бути звернено увагу компанії Siemens акуратно. Про те, що в тому випадку, якщо ці факти знайдуть підтвердження, то, власне кажучи, Сіменсу нема чого робити в Україні. Але цього прецедентів цього ще не було у нас. Прецедентів навіть російські банки, як ви знаєте, дозволили перекласти з однієї кишені в іншу. Да. Я би не став там говорити про те, що, так би мовити, це потрібно робити якимось там сильно офіційним шляхом. От. Але якби неофіційно. На Сіменсі світ клином не зійшовся. Його локомотиви, трамваї чи тролейбуси, там, чи рухомий склад, не раз розглядалися варіанти придбання там, подібної продукції, цілком може бути замінений, наприклад, південнокорейським виробництвом Hyundai. Кілька хвилин хочу, щоб ви присвятили тому, чи можна, от ми перерахували на початку нашої розмови всі ті, скажімо так, сигнали, які прозвучали Росії за останній тиждень, можна сказати так, за останній тиждень, про те, що мови і розмови про зняття санкцій, про пом'якшення санкцій бути не може, більше того, і все йде до того, що санкції США будуть посилювати. Так. Чому так відбувається? Нічого ж начебто такого не змінилося. Ну чому? Поведінка Росії стає більш агресивною. Як? Тепер мова йде не тільки про те, що Росія здійснила агресії проти України, а тепер мова також йде про те, що Росія втручається там в низку справ в країнах Європейського Союзу, Чорногорія, американські вибори, вибори у Франції, тепер вибори в Німеччині. Тому якби це вже йде реакція Заходу не тільки на події в Україні там, чи те, що по Сирії. Про Алеппо ніхто не забув, до речі. Хоча про це зараз там не згадують, але жорстокі бомбардування російської авіації Алеппо восени минулого року про них не забули. Тобто в один прекрасний момент, особливо якщо відбудуться чергові кібервтручання з російського боку в неважливо в які західні справи, згадають все. Повний список. Тому в Сполучених Штатах це розуміють як найкраще. І звідси така активність американського сенату. Тому якби мова йде про те, що той меседж, який надісланий був американським сенатом 15 червня поточного року, який там спочатку сказали, там, що це тільки Сенат прийняв цей законопроект, а ще має відповідно розглянути Нижня палата, то цей процес запущений. І він відкату назад не матиме. Бо це вже закон. Бо це ще не набуло сили закону, але це якби процедурно розглядається.
І тому тут я думаю, що це якраз той випадок, коли зараз Захід, ну не весь Захід, а саме Сполучені Штати, намагаються спрацювати чи зіграти превентивно. Тому що реакція Заходу до цього часу на все те, що робить Росія, вона була реактивною і неадекватно, непропорційно сильною. Тобто, якщо ми поглянемо на ті санкції, про які так багато люблять говорити в Європі, якби вони не співпали в часі з падінням цін на нафту, вони для Росії не були б так сильно відчутними. Вони були б некомфортними, вони і зараз є некомфортними, але вони є некритичними. Вони носять гальмуючий, але не зупиняючий характер. В Сполучених Штатах це зрозуміли, і тому зараз вони значною мірою переходять до превентивних дій. І оце дуже важливий як момент. Як далеко вони готові йти і швидко? Це питання, яке, звичайно, нашу аудиторію більше всього цікавить. Розумієте, в політиці, в геостратегії поняття швидко – це не дні, тижні чи місяці, це роки. От, в принципі, Заходу, такому колективному Заходу, знадобилось практично 3 роки, щоб зрозуміти, що те, що відбувається в Україні, це не якась там гражданська війна, там внутрішній конфлікт, а що це агресія Росії. Зараз вони це усвідомили, як колективний Захід, умовно скажемо, і починають діяти у відповідь. Тому в даному випадку мова йде про те, що поведінка Росії і, зокрема, ось ця оборудка навколо Сіменса, вона навпаки може прискорити. Я, звичайно, не перебільшую там західні чиновники, вони традиційно готові в липні-серпні піти у відпустки, але після цього періоду почнеться такий серйозний тріб ескалації. Важливо, щоб це запустилося. Да. Так, процес запущений. 15 червня цього року цей закон Сенату – це старт саме кампанії попередження Росії. А плюс кібератаки на Україну, по суті, 27 червня. Ну, і на європейські країни. І на європейські країни так само, але 75% всіх кібератак прийшлось саме на Україну. Це теж додатковий чинник, який змушує, перш за все, Сполучені Штати швидко переоцінювати підходи і прискорюватись в стримуванні Росії. Ну, можливо, але ну, мені теж хотілося б думати, що саме події в Україні, дії Росії стосовно України, Криму, Донбасу, кібератаки і так далі, що світ реагує саме на це. Але мені здається, тут таким прискорювачем, роль прискорювача такого зіграла нахабство Путіна і посягання на святая святих. На вибори і на стійкість політичних систем і в Америці, і в Європі. Тобто ця тепла ванна, яка у них була до цього часу, да, закон там діє, все вже давно відпрацьовано, і партії одна одну змінюючи приходять до влади. І раптом тут хтось прийшов і почав так, як грушу трясти оцю систему в Америці, в Європі. Так. І вони відчули, як мені здається, небезпеку особисто для себе. Європейські і американські політики. Це про що я говорив теж. Зазіхають на них. Але тут один важливий момент. Якби в Росії це теж розуміють. Але вони створюють, якби от момент, з одного боку, те іде таке приховане там кібертручання, наприклад, чи інша підривна діяльність. А з іншого боку, створюється ефект спокійності. Куси для, перш за все, для європейського бізнесу, європейських компаній. І той же проект «Північний потік», я не раз говорив, що це російські експерти назвали такі проекти відкатопроводами. Вони пропонують такі солодкі пропозиції для європейського бізнесу. І ми бачимо, що хто першим негативно зреагував на пропозиції Сенату щодо посилення санкцій проти Росії. Це зреагували саме європейські, німецькі, австрійські компанії, які беруть участь в «Північному потоці-2». А наступного дня зреагували і уряди, що, мовляв, ну це, мовляв, тут Сполучені Штати вже занадто перебирають. От. Тому, якби, підхід Кремля такий, що ми, мовляв, все це передавимо. Але те, що можна значною мірою передавити у випадку Європи, хоча не факт, те складно зробити у випадку Сполучених Штатів. Тому що Сполучені Штати не мають такої залежності від бізнесу з Росією,
як це має місце у випадку, наприклад, німецького бізнесу. І це теж дуже важливий момент. Окрім того, ми бачимо, якщо згадати промову Трампа у Польщі стосовно планів Сполучених Штатів по розширенню експорту природного газу до Європи через клапанний газ, то, власне кажучи, у Кремлі це сприйняли як такий собі виклик своєму домінуванню на газовому ринку Європи. І тут, а це просто конкуренція. Да. А росіяни не звикли працювати в умовах конкуренції, вони звикли працювати в умовах створення якихось монополіок. Там, де ми одні, а непотрібних конкурентів прибрати різними способами, в тому числі позаконкурентними. І це дуже важливий момент, що вони якби теж намагаються зараз західний бізнес, ну ось так спрямувати, що, мовляв, ви будете нашим партнером, от ви Siemens, от ви нам дуже підходите, ми ні з ким справи мати не будемо, тільки з вами. Тим більше, ми давно маємо з вами справу, що тут ви будете мати преференції, а не там, скажімо, General Motors там, чи General Electric, наприклад, американський. І це теж спрацьовує на європейський бізнес, який, ну, ми розуміємо чудово, що бізнес якби намагається всі, хто працювали і працюють в Росії, вони знають ці правила, вони навіть планують в своїх бюджетах гроші для відкатів і хабарів російським чиновникам. І про це пишуть, і навіть суми називалися, не кажучи вже про працевлаштування німецьких, знову ж таки, політиків в Газпромі, Шрёдер і так далі, і так далі. Тому це все вже не потребує, так би мовити, доведення. Дякую дуже. Надзвичайно цікаво і змістовно. Ми не поговорили з вами, це я вам завинила, не поговорили з вами сьогодні про про газову незалежність України, видобуток газу. Залишаємо на наступну програму це питання. І до того часу, можливо, вже, дасть Бог, владнається незрозуміла ситуація довкола законопроекту, яким мали б накласти мораторій на виплату кредиторської заборгованості Чорноморнафтогазу, продовження аж до деокупації Криму дії ліцензії на видобуток газу на шельфі Чорного моря. Підвисло це питання, президент не підписав закон, повернув його в Верховну Раду. Ну, я дуже сподіваюся, що це питання швидко вирішиться. Ну, поза тим, будемо тримати його на контролі, бо ситуація зовсім не гарна. Дякую дуже. Михайло Гончар, відомий експерт, людина, яка з самого початку слідкує за долею, в тому числі і енергоситуації на Кримському півострові. Дякую вам дуже. З свого боку, хочу вам сказати, що під час конференції з медіа у ОБСЄ ми наполягли на тому, щоб до списків, які називаються журналістів, які постраждали від російської агресії в Криму, також були ваші співробітники, обов'язково Олексій Штибліков і Олексій Бесарабов. Оскільки, дякую, на жаль, навіть і у наших представників МЗС чогось у цих переліках цих прізвищ не було. Ну, ми довели, що вони журналісти і повинні бути в цих списках, які заявляються на подібних міжнародних форумах. Більш того, ми поновили випуск Чорноморської безпеки, українською, англійською мовою доступний. Чого? І Дмитро Штибліков, Олексій Бесарабов в складі редакції цього часопису. Будемо сподіватися, що все-таки обмінні процеси активізуються. Тим більше, що останнім часом наші прикордонники та співробітники спецслужб почали більше затримувати російських офіцерів. Обмінний фонд створюється. Дякую вам дуже, пане Михайле. Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія 21». А ми з вами повертаємося до наших баранів. Я маю на увазі корумпованих наших українських чиновників на благодатну Херсонщину, на якій наші кореспонденти виявили нову тенденцію. Це захоплення, засівання, вирощування врожаю на ніким не облікованих площах в тисячі гектарів, які сьогодні арештовуються, реалізовуються. І ця історія для всіх нас нова, надзвичайно цікава. І сьогодні перший матеріал Станіслава Білого про оці нічийні тисячі гектарів на херсонських просторах. Повертаємося в студію за 10 хвилин. Доброчесними фермерами, які сплачують всі податки та орендні плати, діють незаконні землекористувачі, які приходять на державні поля та використовують їх без будь-яких документів. На сьогоднішній день інспекторами Херсонського держгеокадастру виявлено 90 самозайнятих земельних ділянок на площі 2607 гектар. Порушники мають сплатити до органів місцевого самоврядування 2 мільйони 812 тисяч гривень.
На сьогоднішній день добровільно люди мають бажання добровільно сплатити, це 500 тисяч гривень. По іншим на сьогоднішній день готуються відповідні позовні заяви до суду. Ну, на сьогоднішній день у нас ресурс, наприклад, Каховський район, село Карабки. За інформацією прокуратури, нами було здійснено відповідну перевірку. Там приблизно 260 гектар, так? Я пам'ятаю, 260 гектар – це приблизно шкода, нанесена територіальній громаді, приблизно до 400 тисяч гривень. В свою чергу прокуратура наклала відповідні арешти як на врожай, так і на земельну ділянку. Штрафи можливо стягнути тільки у випадку, якщо можливо виявити порушника. Проте частіше ті, хто самовільно захоплює державні землі, не виявляють бажання зустрічатись із правоохоронними органами і стягнути штраф на користь громади – ні з кого. Також я особисто здійснив перевірку, виїжджаючи до Голопристанського району, але, на жаль, не встановили особу. На сьогоднішній день матеріали знаходяться в Нацполіції щодо встановлення відповідної особи. Було здійснено перевірку, виявлено факт самовільного заняття 80 гектар озимої пшениці. Але і в таких випадках бюджет не залишається без поповнення. Суд приймає рішення про продаж конфіскованих сільгосппродуктів і доручає визначеній фірмі реалізувати речові докази. При цьому кошти від реалізації йдуть на користь державного бюджету. Там, де виявлені самовільне заняття земельних ділянок, на сьогоднішній день робоча група приймає відповідні рішення, яким саме чином скерувати, яким чином це довести для того, щоб держава мала з цього хист. У зв'язку, наприклад, якщо інспектор не встановив відповідного правопорушника, але це земельна ділянка самовільно зайнята, на ній зростає відповідна культура, наприклад, озима пшениця, то ми і я, перш за все, за те, щоб ці саме врожаї надійшли до держави, саме в бюджет держави. Представники фермерів підтримують конфіскацію сільгосппродукції в окремих випадках. Але при цьому зазначають, що не все так однозначно. Все під одну гребенку не можна. Чому? Тому що є чоловік, допустим, орендував цей участок, да? Орендував, і там строк дії договору закінчився, да? А он еще не успел перерегистрировать. Есть и такие моменты. У нас же, вы знаете, что очень долго это все делается. Поэтому надо рассматривать и такие варианты. Люди, допустим, некоторые председатели сельских советов знают, что у них есть свободные делянки, и они не оформили, то это, конечно, преступление. Потому что все должны платить налоги. И если одного, второго, третьего наказать, то... Я думаю, що це буде наука для інших. Реалізацію конфіскованих товарів, згідно рішення суду, передають акредитованим фіскалами фірмам. В Херсоні останні два роки цим займається тільки одна фірма з реєстрацією в Києві. Товариство з додатковою відповідальністю – довірче товариство «Європейське бюро приватизації». При цьому в Херсоні діє ще дві фірми, зареєстровані в Одесі та Миколаєві. Остання реалізувала конфіскат до кінця 2015 року. Саме наприкінці 2015-го херсонські суди почали масово передавати реалізацію речових доказів Європейському бюро приватизації, яка за два роки фактично стала монополістом в області у реалізації конфіскату. Ми так і не змогли дізнатись у керівника фірми Івана Севрюкова, як так виходить, що тільки одна фірма реалізовує на користь держави як 3 кілограми кільки, так і врожай на сотнях гектар. Інтертелеком. Набраний вами номер тимчасово відключений. Або не є дійсний. Це був сюжет наших херсонських кореспондентів. І, звичайно, до цієї теми ми обов'язково повернемось, оскільки вона не просто нова, вона ще ніким не вивчена. І дуже цікава і сама процедура конфіскації цього майна, ну, власне кажучи, зерна. Але у рішеннях судів, які ми вже почали вивчати, виявилося, як вже говорилося, що реалізацією конфіскату займається, по суті, одна компанія сьогодні у Херсонській області, по суті, мова йде про монополізацію цього бізнесу і цього ринку. Тому в наступній програмі ми цю тему обов'язково продовжимо. А ми повертаємося до подій у Верховній Раді України, де, нагадаю, сьогодні просто епічна подія, іде просто один за одним розгляд подання Генеральної прокуратури України про зняття депутатської недоторканності, про притягнення до кримінальної відповідальності, а це означає, що, можливо, і
право на арешт, затримання і на арешт народних депутатів. Поки що через одного голосують депутати. Не подано на цю хвилину дозволу на притягнення до кримінальної відповідальності, зняття депутатської недоторканності із депутатів Дейдея і Лозового, але Рада зняла недоторканність із депутата Леся Довгого. Нагадаю, що Генеральна прокуратура України, більше Національне антикорупційне бюро, розслідує кримінальне провадження, яке стосується дій Олеся Довгого в будучність секретарем Київської міської ради, коли були вилучені і реалізовані, скажімо так, по схемі кооперативів сотні гектарів заповідника Жуків Острів. Фрагмент того, як це відбувається у Верховній Раді, ми можемо подивитися зараз, якщо режисер покаже нам цю картинку, власне кажучи, послухати, яким чином це відбувається, і запросити вас до цього перегляду, оскільки він йде в прямому ефірі на багатьох телеканалах, і дуже б хотілося, щоб в Криму також спостерігали за цим процесом. Чому це важливо, вважаємо ми? Це важливо насамперед тому, що ті зміни, які відбуваються в Україні, от вони відбуваються на даний момент на очах усіх нас. Це безпрецедентна на сьогоднішній день ситуація, коли в один день розглядається скільки подань прокуратури на зняття депутатської недоторканності. І депутати все-таки, я думаю, проголосують ще два подання. Сьогодні працюватимуть до кінця, поки не розглянуть усі, які вже подані. Затримання чи арешт народного депутата. До Верховної Ради України надійшли подання Генерального прокурора України Юрія Віталійовича Луценка про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт народного депутата України Розенблата Борислава Соломоновича. Національним антикорупційним бюро України здійснюється досудове розслідування, а спеціалізованою антикорупційною прокуратурою Генеральної прокуратури України здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному впровадженні від 28.11.2016 року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 240, частини 4 статті 368, частини 2 статті 369, 2, частини 3 статті 28 і частини 3 статті 369, 2 Кримінального кодексу України. Досудовим розслідуванням, як вбачається з подання Генерального прокурора України, встановлено, що Розенблат Борислав Соломонович у період від 02.10.2016 по 19.06.2017 вчинив низку кримінальних правопорушень у сфері службової діяльності. Відповідно до вимог Закону України про Регламент Верховної Ради України, Комітет з питань регламенту та організації роботи Верховної Ради України на своєму засіданні 7 липня за участю Генерального прокурора України розглянув подання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт народного депутата України Розенблата Борислава Соломоновича. Висновок комітету та зазначене подання Генерального прокурора вам було надіслано на електронну пошту, а також було усім народним депутатам роздано на столах реєстрації у паперових копіях. Шановні народні депутати, слово надається Генеральному прокурору України Юрію Віталійовичу Луценкові для відповідей на запитання. Прошу провести запис представників депутатських фракцій і груп на запитання до Генерального прокурора. Будь ласка. Записів на запитання. Я прошу Юрію Віталійовичу 3 хвилини, щоб все-таки було сказано загальна позиція. Тому будемо вважати, це моє запитання до Юрія Віталійовича, щоб він коротко характеризував дану справу. Будь ласка, пане Юрію.
пане Луценко. Шановні народні депутати, я думаю, всі ви бачили або цікавилися відеоматеріалами, які в законний спосіб ми демонстрували на регламентному комітеті. На превеликий жаль, вони абсолютно чітко доводять, що Розенблат Борисович Соломон своїми умисними діями вчинив одержання неправомірної вигоди для себе та третіх осіб за вплив на прийняття своїх функцій держави за попередньою змовою з групою осіб, тобто вчинив корупційний злочин, передбачений частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 369.2 Кримінального кодексу. Факт вчинення Розенблатом суспільно небезпечних діянь, визначених частиною 4 статті 368, частиною 2 369.2, об'єктивно і переконливо підтверджується конкретними доказами, зібраними з дотриманням принципів законності і верховенства права, в суворій відповідності процедурі, визначеній вами у кримінально-процесуальному законі. Шановні народні депутати, я спеціально взяв з собою текст присяги народного депутата. Всі ви ставили свій підпис під словами «Присягаю на вірність Україні». Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Присягали додержуватися Конституції і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Шановні народні депутати, тут згадували про матроса Железняка. Я категоричний противник того, щоб такими методами вирішували питання, як це робило в 17-му році. Щоб цього не відбулося, є лише один спосіб, щоб закон був один для всіх. Це безпрецедентна корупційна подія, яка сколихнула не тільки Україну. І тому з усією відповідальністю я прошу вас дати зараз дозвіл на притягнення пана Розенблата до кримінальної відповідальності, його затримання і його арешт. Іншого виходу, якщо ми дбаємо про закон, про вітчизну, про український народ, про парламентаризм і інші дуже високі і цінні речі, які насправді об'єднують цю країну, у нас немає. Ми маємо показати приклад, що зло карається, навіть якщо воно має формальну недоторканність. Інакше люди покидають нашу країну без віри в неї. Зараз все залежить від вас. Зараз поїстину історичний момент – це найбільший конфлікт в українському парламенті за останні роки. І маєте ви його розв'язати простим способом – тричі натиснути кнопку «За». Дякую. Дякую. І я надаю слово для пояснень народному депутату України. Ну, що, як кажуть, на самому цікавому місці, насправді ще буде обговорення, буде слово надано депутату Бориславу Розенблату. Як ви знаєте, це найрезонансніша, можна сказати, справа, яку розслідує на сьогоднішній день НАБУ. Оскільки всім вам раджу подивитися фільм, який було знято про те, яким чином готувалася схема для видобутку бурштину у Житомирській області, яку курує, скажімо так, депутат Розенблат. І це спецоперація, не бачена досі в Україні, яку розробили детективи слідчі НАБУ, яка була здійснена із затриманням учасників, з конфіскацією, здається, 100 тонн бурштину незаконно видобутого, який готувався для продажу за кордон. Подивіться обов'язково цей фільм і додивіться сьогодні трансляцію Верховної Ради для того, щоб знати, чи дала Верховна Рада України дозвіл на притягнення до відповідальності депутата Розенблата, оскільки його, можна сказати так, колегу по цій справі, депутата Полякова, Рада дозволила правоохоронцям притягнути до кримінальної відповідальності. Отже, на сьогоднішній день поки що відмова Верховної Ради є лише на подання стосовно депутата Дендея та Лозового. Далі дивимося розслідування слідства «Інфо». Сьогодні ми покажемо дві частини розслідування Центру журналістських розслідувань Наталі Кокоріної, яка стосується незаконності забудови Петропавловської борщагівки. Центр журналістських розслідувань продовжує такі розслідування, які були у нас дуже популярними в Криму. Тепер ми спостерігаємо ті ж самі схеми і тут у Києві, передмісті Києва. Прощаюся з вами до наступного вівторка. Всі достовірніші новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Будьте здорові та інформовані. Побачимось. Провалля Укравтодору.
Куди зникають мільярди, виділені на ремонт автошляхів? Шалений бум на ринку нерухомості, на які тільки порушення закону не штовхає багатьох забудовників. Слідство інфо зробило чимало розслідувань і про кримінал, і про корупцію в цьому бізнесі. Тим більш неочікувано було дізнатися, що самозахоплення землі та розправу над активістами практикує забудовник, засновниками якого є набожні прихожани однієї з церков. Погодьтеся, нажива та помста – якось не те, чому вчить святе письмо. Тим не менше, Наталя Кукоріна дізналася чимало про тих, хто в суботу просить про прощення, а в будні дні сіє ненависть. Громадська активістка Валентина Аксьонова залишила власну домівку в елітному столичному передмісті через численні погрози. Кілька років поспіль вона боролася із забудовою лісу у рідному селі Петропавлівська Борщагівка. А місяць тому обидві родинні автівки Аксьонових згоріли. За словами активістки, їх спалили навмисно. Другу машину спалили взагалі, нахабно, посеред білого дня. Я собі вже думаю, ну, а може наступний метод – це що, вбивство чи що? Ну, сказали після спаленої першої машини, сказали, готуй труну метрову. А метрова труна – це для кого? Це Павло Афанасенко – головний лісовод Петропавлівської Борщагівки. Півстоліття тому він власноруч висадив 23 гектари вумівського лісу. Тут акація росла з цього боку. Це вже немає половини цього лісу. Я бачу, що вони вирубати вже. А тут такі верби, такі красиві були. Тут така була красота. Тут верби, осокори такі були. Всі осокори, їх вже немає. Порізали їх, значить, немає. Різати почали у 2008-му, коли голова сільради Петропавлівської Борщагівки Олексій Кодепський отримав за рішенням сільради у елітному передмісті столиці майже гектар лісу під сіножать. Там зроду цього лісу не було. Це був, проходила лівньовка з міста Києва, постійно збиралися грязі там. Кодепський сільським господарством займатися не став. Натомість змінив цільове призначення землі із сіножаті на будівництво багатоповерхового будинку. А у 2014-му подарував пай лісу під Києвом жителю міста Рівне Роману Кричильському. А ким ви проходите Кричильський? Це секрет? Я не відповідаю на ці питання. Це вже провокаційні питання. Це моє лічне питання. У вумівському лісі з'явився паркан. І не на гектар, а майже на три. Ще два – в оренді товариства з обмеженою відповідальністю «Житло-інбуд-2». Вони так блискавично поставили цей забор, що ми не змогли навіть отямитися. Ми фізично почали їх зупиняти. Приїхали молодики на таких дорогих авто. І нам сказали, що вони сотники з Майдану. І тепер це їхня земля. Анонсували сквер Небесної Сотні, натомість за огорожею із колючим дротом з'явилися бензопили і будівельна техніка. Так почалось будівництво житлового комплексу. Як наїхали молодики в чорній формі. Отут у них лацкани. На лацканах написано БДХ Security. Ми не даємо різати сосни, а вони нас відтісняють. Ну, уявіть собі, отакі жінки і тут накачені молодики. Агресивно налаштована охорона представляє забудовника БД-холдинг «Україна». Одна з компаній-засновників, швейцарська BDH, веде до кіпрського офшору. А інша, БД-капітал, належить громадянину України Сергію Алейнікову і тій же швейцарській BDH.
Будує житлові комплекси БД-холдинг переважно у Петропавлівській Борщагівці. Частково у сусідній Софіївській. Будівництво супроводжують скандали. Як така компанія, насправді, вона створена з ряду фізичних осіб, які виступають замовниками будівництва і реалізують квартири. Тобто інвестори підписують договір з Петєю Івановим, який їм під чесне слово обіцяє, що побудує квартири. Цей Петя Іванов взагалі не платить податки. Взагалі. Порушено кримінальне провадження, яке розслідується фіскальною службою Київської області. Ну, наразі як воно розслідується? Отак воно і розслідується, але тим не менше, там збитки в державі, ну, порядка 200 мільйонів гривень. Майже 2 гектари за цим парканом сільрада віддала в оренду «Житлоінбуд-2» під готель до «Євро-2012». Ось цей вагончик – все, що збудували на місці обіцяного кемпінгу. 2016-го цільове призначення лісу змінили на будівництво багатоповерхівки. Тепер це частина житлового комплексу «Ехопарк». Окрім скандальної репутації, БД-холдинг «Україна» має ще одну особливість. Засновників і простих будівельників об'єднує віросповідання. Багато людей, причетних до забудови, парафіяни християнської церкви Скинія. Це Роман Кричильський. Саме йому сільський голова Петропавлівської Борщагівки подарував майже гектар лісу у елітному передмісті столиці. За сумісництвом підприємець з Рівного – служитель церкви Скинія. Костянтин Кукса – керівник проєктів БД-холдинг, також служитель все тієї ж церкви Скинія. Приємне ці відчуття, коли Дух Святий приходить, коли він говорить. Юрій Кватерчук – генеральний директор забудовника БД-холдинг «Україна» та співзасновник «Житлоінбуд-2» і музикант церковного гурту. Список довгий. Пастор Скинії Рустам Фатулаєв зізнається, що не лише знає про бізнес своїх парафіян, але й працевлаштовує на будівництво чоловіків із кримінальним минулим, які мали реабілітацію у церкві. Свою ж причетність до шахрайських схем пастор спростовує. Чи є я в власниках, в забудовниках, в цих, як вони? Нема. А чи маю я відношення до цього? Маю. Маю через цих людей, які там працюють, які там роблять. Ну, я так вам чесно скажу. Но чи контролюю я, хто що робить, чим займається? Ви бачили цю церкву? Ну, получиться це совміщати, як ви думаєте? Ну, це нереально. Під час служби журналісти «Слідство.Інфо» зустріли у церкві забудовника Юрія Кватерчука. Утім, помітивши камеру, чоловік зник. На прохання про інтерв'ю щодо скандалу із забудовою лісу, БД-холдинг надіслав до редакції «Слідства» листа. Візьмемо на себе сміливість припустити, що після додаткового аналізу можливих сценаріїв розвитку населеного пункту на той момент компанія визнала будівництво готельно-торгового комплексу недоцільним. Заяви з боку активістів ми вважаємо безпідставними і такими, що порочать репутацію нашої компанії. Активісти подали десятки скарг і звернень до профільних інстанцій. Припис Державної архітектурно-будівельної інспекції призупинив будівництво. Другий – погодив знесення. Якщо перший документ забудовник оскаржив через суд, то припис на знесення мали б виконати ще 5 днів тому. Треба ділянку повернути в попередній стан. Попередній стан ділянки, яку вони отримали, це засаджена деревами ділянка. Генеральний план проєкту із багатоповерхівками у лісі Петропавлівської Борщагівки скасували рішенням суду. Та ненадовго. Касаційний суд повернув справу до першої інстанції. Небезпечний документ ще й тим, що сусідні із будівництвом будівлі позначені як аварійні. Ось В. Це означає ветхий. І дивимося, що всі будинки по березі. Ми спитали у нашого архітектора в селі, що це таке. Вона сказала, так, ви дійсно ветхі постройки, але ми помилилися, це помилка. Описка. Хороша така описка, яка вирішує долю, я не знаю, тут скільки, десь 40-50 будинків.
серпні 2015 року прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем службовими особами Петропавлівсько-Борщагівської сільської ради. Слідство йде майже два роки. Підозрюваних у справі немає. Боротьба активістів із забудовником триває. Активістка Валентина Аксьонова досі отримує погрози. Під її будинком навіть влаштовували мітинги. Зрештою, вона залишила власну оселю і переховується від переслідувань. Проблеми не вирішуються роками через бездіяльність правоохоронців та, ймовірно, впливові зв'язки. Серед пов'язаних із будівництвом людей є син генерала Служби безпеки України Петра Лайшева В'ячеслав. І ще одне. Голова Ради національної безпеки та оборони Олександр Турчинов минулоріч відкривав у Петропавлівській Борщагівці церкву Соборну, служителі якої близько пов'язані із вищезгаданою церквою Скинія. Тож, крім ревної віри, скандальний забудовник, ймовірно, має ще й корисні зв'язки на вищих щаблях влади. Чималий розголос здобув наш попередній матеріал про скандального забудовника в селі Петропавлівська Борщагівка під Києвом. Наша журналістка Наталя Кокоріна через це навіть почала отримувати в соцмережах повідомлення з погрозами. Також нещодавно був жорстоко побитий адвокат, який представляє інтереси активістів, що протестують проти зведення чергового житлового комплексу цим забудовником. Тож, коли припиниться свавілля будівельної компанії та її агресивної групи підтримки? Далі продовження резонансної теми. Олександр Дядюк – адвокат громади села Петропавлівська Борщагівка, що під Києвом. Три тижні тому біля власного будинку на нього напали троє невідомих. Напад стався вранці поруч з дитячим садочком на очах вихователів та дітей. Я йду, як от у хлопці, вони йдуть, напроти один йде. Ну, не може нічого очікувати, він не звертається нічого, ні здрасті, ні з'їдання, зразу в торець. О, ну, то удар ще не такий був, а ззаді чимось дуже, буквально тільки він вдарив ззаді, дуже сильно вдарили, памороки відбили, я впав і вже на землі добивали ногами. Дядюк разом з мешканцями київського передмістя бореться із скандальним забудовником. Будівельна компанія «БД Холдинг» намагається звести черговий житловий комплекс, незважаючи на численні порушення будівельних норм та законів. Ми не проти стройки. Ми говоримо, ребята, будуйте в 4 поверхи, от якраз у тих, що по закону 400 квартир, і ми вам руку пожмемо, ми не будемо проти. Ми вимагаємо забудовника будувати по закону. Хай будує. Ну, тільки будуй в межах нормативів. У січні цього року у адвоката згоріла машина. Він підозрює, що це був підпал. Ймовірно, саме через його боротьбу із забудовником. 13 червня адвокат йшов на засідання Київського апеляційного адміністративного суду. Судді мали розглянути скаргу активістів на рішення, яким БД Холдингу було відновлено дозволи на будівництво. Їх раніше скасувала Державна архітектурно-будівельна інспекція. Судове засідання так і не відбулося. Представники компанії подали клопотання про відвід колегії суддів. Вони мене думали, що залякали. Ну, вони, видно, думали так обробота, що я не був би фізично в состоянні піти на той суд. Перша колегія під головуванням Кучми судді заявилася в відвід, не захотіла розглядати справу нашу. Друга колегія, справа Македонська, оце що мала розглядати суддів. Вони коли побачили, що я прийшов на суд, вони, видно, розчитували, що суд перенесеться. Вони тут же заявляють прямо на місці клопотання перед судом, зразу через канцелярію, подають клопотання про відвід цієї колегії. І ця колегія, чи злякалися, чи що, ну, коротше, друга колегія відводиться.
А поки забудовник через суди намагається оскаржити призупинення декларації на будівництво, Державна архітектурно-будівельна інспекція звернулася до Київського окружного адміністративного суду із позовами про знесення самочинно збудованих житлових комплексів «Праський квартал-2» та «Ехопарк», які БД-холдинг мав знести згідно припису ще в травні. А вже в червні по ще одному житловому комплексу «Європейка» в Софіївській Борщагівці інспекція призупинила декларації на будівництво. БД-холдинг виправдовується перед інвесторами і звинувачує у власних проблемах активістів. Представники активістської організації кілька разів були з візитом в ДАБІ Київської області з метою тиску на уповноважених осіб організації. В результаті тиску на співробітників ДАБІ Київської області остання була змушена винести рішення про скасування дії містобудівних умов і про обмеження забудови земельної ділянки ЖК «Європейка». Побитий невідомими адвокат Олександр Дядюк впевнений, що нападники мстилися йому за те, що він допомагає громаді Петропавлівської Борщагівки боротися проти забудовника в судах. Можливо, якби інвестори, це був би разова акція. У нас же кілька окремих забудов, які одна до одної неформально, якби БД-холдинг, але інвестори там свої. Якщо, допустимо, якийсь інвестор з Праського кварталу вирішив таким чином на мене вплинути, то навіщо він би палив би бусики Валі Аксьонові, яка до застройки Праський квартал не має жодного відношення? Раніше слідство «Інфо» вже розповідало про боротьбу за вумівський ліс громади Петропавлівської Борщагівки з цим забудовником. Виявилося, що БД-холдинг знищує дерева для зведення чергового житлового комплексу. Побиття адвоката – не єдиний жорстокий випадок в історії протестів проти цієї будівельної фірми. Більше року активістка Валентина Аксьонова, що рятує від забудови ліс, отримує погрози, під її будинком влаштовують мітинги, в квітні в неї згоріли дві машини. Наступний метод – це що, вбивство чи що? В матеріалі слідства «Інфо» йшлося про те, що менеджмент і працівників забудовника об'єднує членство в одній церковній громаді. Приятне ті відчуття, коли Дух Святий приходить, коли він говорить. Всі вони – парафіяни християнської церкви Скинія. Її пастор Рустам Фатулаєв запевняв, що ані він, ані церква не мають жодного відношення до бізнесу та скандальних схем забудовника. Проте після виходу розслідування в ефір пастор звинуватив нашу програму у наклепі на свою церковну громаду і отримані гроші за цей матеріал. Щоправда, від кого саме, не уточнив. Я показав цей репортаж спецслужбам, вони сказали, навіть мені ціну, що він стоїть 20 тисяч доларів. Розумію, що треба заробляти гроші, але как бы, є грані, які пересікати не можна. Це точно. Те, що вони пожаліють, це однозначно. Пастор також не пояснив, де саме у розслідуванні неправда і наклеп. Тим часом закликав парафіян до протистояння із журналістами. Якщо ти пережив благословення через цю церкву, напиши «Стоп лож СМІ, я в цій церкві пережив благословення». От це таке начало, те, що ми можемо зробити. Далі віримо, Бог нам поможе. Я використовую зараз біблійські методи. Біблійний метод у соцмережах отримав далеку від християнських канонів форму. Сотні дописів і коментарів від парафіян містять натяки і прямі заяви про те, що нашій програмі за попереднє розслідування доведеться відповісти. І не тільки перед Богом. Ну ми ж вас предупреждали. Ми ж теж непрості люди. Не треба нас обіжати. Не треба нас трогати. Я вам говорю, це тільки начало. Не буде так, як со всіми остальними. Буде дуже серйозно. Єдине, що ми чекаємо – покаяння. Якщо покаються, по-іскренне, по-настоящему – простим. Ми ж віруючі, правда? Останнім часом кількість нападів і випадків тиску на журналістів і активістів в країні помітно збільшилася, кажуть правозахисники. Медіа-юристка Людмила Панкратова пояснює це розумінням нападниками своєї безкарності.
Так, порушуються кримінальні справи, вносяться до єдиного державного реєстру досудових розслідувань, але, на жаль, до суду, якщо ці справи доходять, то вони не закінчуються обвинувальними вироками. Або ці справи повертаються на розслідування додаткове, або їх закриває сама прокуратура, і тоді доводиться оскаржувати це закриття прокуратури. Тобто, фактично, держава в особі своїх правоохоронних органів і потім судів усувається від того, щоб виконувати цей позитивний обов'язок держави і захищати журналіста. Бездіяльність правоохоронців породжує все нові і більш резонансні випадки. Від погроз нападники переходять до підпалу машин і фізичної розправи. За заявами активістів, тільки Петропавлівської Борщагівки було відкрито численні кримінальні провадження. Національна поліція обіцяє притягати нападників до відповідальності. Але наразі активісти та журналісти можуть сподіватися лише на себе. –